19 дітей воїнів АТО з Тернополя два тижні оздоровлюватимуть в Аджарії. Подорож оплатила обласна рада. Про що мріють школярі і з якими думками їх відряджали на курорт батьки, знає Валентина Павлишин. За кілька хвилин цей автобус рушить у Бориспіль. На дітей чекає авіапереліт у Батумі та незабутній відпочинок на південному узбережжі. 12-річного Олександра не лякає довга дорога до незнайомої країни. Він вже встиг побувати в Італії. В Аджарії чекає на нові враження і мріє знайти нових друзів. Думаю, що там війни не буде. Війни і буде там все добре, спокійно буде. І море нормальне, всякі замки, всяке таке. А які там люди? Російські. 14-річна Оксана цього року кілька днів провела в Карпатах. Не сподівалася, що в оксамитовий сезон побачить море. Я знаю, що Грузія дуже добрий народ, вона завжди нас підтримувала і пережила таку ситуацію, як і в нас на Україні зараз. І я думаю, що вони нас будуть приймати дуже добре, і я подружуся з багатьма дітьми. Щодо надолужування навчання, то я думаю, що швидко дожену матеріал, буду старатися. Все ж таки трошки пропускаю, але нічого, думаю, все буде добре. Батько іншої відпочивальниці підтверджує слова Оксани. Адже пліч-о-пліч з грузинами воював. Я знаю, що за люди грузини, я з ними служив в батальйоні «Айдар», то вони не тільки дуже патріотичні люди, вони і гостинні. І особливо вони радо будуть вітати наших українських дітей, адже вони знають, що ми, Україна і Грузія, однаково пострадали від російської агресії. І однаково ми зараз десь знаходимося в ситуації, тільки Грузія вже на кілька років швидше, а ми зіткнулися і значно сильнішим ворогом. Я завжди, коли був АТО, в першу чергу думав про наших дітей. Ну і радий, що дитина буде мати можливість десь відпочити, оздоровитися, бо вона, ну, в мене такого трошки слабкого здоров'я, їй то дуже потрібно. Відбір дітей здійснювали волонтери. Обласна рада виділила сім'ям матеріальну допомогу. За словами батьків, частину коштів витратили на придбання квитків, решту – на потреби родин. Цього року ми ніде не відпочивали. Звичайно, ми дуже раді, що в нас виявилася така можливість власне саме відпочивати, оздоровлюватися саме в Грузії. От. Ну, звичайно, що велика вдячність тим людям, які це зорганізували. Ну, останнім часом взагалі на фоні тих подій, які в нас відбуваються в нашій державі, взагалі ну, важко повірити, що ну, таке могло би з нами трапитися. Тому велика вдячність всім, хто долучився, хто старався, хто займався. І, ну, звичайно, переживання є, бо дитина їде від мами далеко, від сім'ї далеко. Ну, але надіємося, що все буде добре. Була моя обіцянка після спілкування з грузинською стороною, з головою Верховної Ради Республіки Аджарія, що наступними, пам'ятаєте, після наших героїв, бійців АТО, будуть їхні діти. І знову ж, обіцянка була, і якраз мені приємно, що тепер ця обіцянка здійснена, вона виконана.